Люби, ну що, ти скоро? Так, так. Вже біжу. Секунду. Біжу, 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 чайок несу. Це тобі. Дякую. Ну що, як ми проведемо наш сьогоднішній сімейний вечір? Ну, пропоную подивитися телевізор. Любий, ну хіба там є щось цікаве? А от і перевіримо. Це Олег з Машою. Щось новеньке. Ви довгий час одружені. Скільки ви одружені? Це страшна цифра. Його воспитання, його формування. Ну, звісно ж, за хорошим мужем красива її жена. Слушна думка. Вона не носить плід, вона не носить ембріони, вона носить дитину. Обов'язаність, якщо ви переїдете. Або ти готовий, Гілор, до кінця життя мити посуду і допомагати Кристині робити уборку? Я готов помогать. Еще что хочу добавить. Сексуальная энергия – это очень огромная сила. Ось цю передачу я точно дивитимусь в новому році. Ти знаєш, я теж. І ви, дорогі друзі, не зволікайте і приєднуйтесь до нашої затишної студії. У новому році ми хочемо подарувати вам новий сезон вашої улюбленої сімейної програми «Два я, одне життя». Дивіться вже з 10 січня, щовівторка о 22-й на телеканалі «Надія».